Доброго ранку, в ефірі новини. Перевірку громадського транспорту та пішохідного переходу на доступність для незрячих людей влаштували в Кропивницькому. Перевіряли члени обласної організації незрячих людей разом з представниками міської ради та комунальних підприємств. Їм зав'язали очі і попросили пройти вулицею. Видно вам, не видно? А, нічого не видно. І куди треба йти? Членкиня обласної організації незрячих одягає пов'язки на очі начальнику підприємства «Електротранс» та голові громадської міської ради. Із зав'язаними очима вони йдуть тротуарами вулиці Михайлівська. Починається будівля, і тут дуже вузько. Ось вона зараз почала. Ось вона почала. Оце такий грубо, дивіться. Оце отак і отак. А це що? Далі Андрій Кішовар, який має порушення зору, показує, як переходить дорогу через цю вулицю. Перша проблема – дійти до нього. Тобто знайти його закінчення тротуара, щоб зрозуміти, щоб не вийти случайно на дорогу. Друга проблема – щоб почути самий світофор. Буває, що неправильно поставили його. Ми його деколи не чути, бо машини їздять. Треба так, щоб він був або над нами, або збоку. Закінчення дороги було теж, має бути або бордюр, або тактильна плитка. Я взагалі не розумію, як можна в такому випадку рухатися і як це сприймати на слух, коли куча машин їде, коли не чутно цього світлофора, як можна взагалі зорієнтуватися. Детальніше про результати перевірки розповість у денному випуску новин Анастасія Ковальова. Їжу та ліки для безпритульних тварин збирають в 34-й школі Кропивницького. Про це Суспільному розповіла організаторка акції Анна Афанасьєва. Сухий корм, крупи, ковдри, медикаменти – це все зібрали учні 34-ї школи для бездомних котів та собак, які мешкають в притулках для тварин, розповідає Анна Афанасьєва. Благодійну акцію в школі влаштовують двічі на рік, триватиме акція 2 тижні. З цієї нагоди в школі підготували виставку світлин із домашніми тваринами. Мені дуже шкода животних, тварин, які живуть на вулиці, в притулках. Я приношу завжди корм, наприклад, ліки, іграшки. І я вважаю це за потрібним, тому що всі люди потрібні допомагати тваринам, які потребують допомоги. Я вважаю за потрібне допомагати тваринам, які без дому, яким ніхто не допомагає. Тому ми самі збираємо ліки та корм для того, щоб їм допомогти. Мета цієї акції – виховувати в дітях турботу, піклуватися про братів наших менших, доброзичливе ставлення, піклування. Тобто ми маємо розуміти, що маючи тварин, ми маємо за них відповідати. 8 медалей здобули кропивницькі гімнастки на міжнародному турнірі в Польщі. Про це Суспільному розповіла тренерка 3-ї міської спортшколи з художньої гімнастики Людмила Виноградова. У місті Щецин змагалися 120 гімнасток із Польщі, України, Німеччини та Росії. Серед них були 12 кропивничанок. Турнір завершився 25 вересня. Напередодні гімнастки повернулися в Кропивницький. Більше розповість Олександр Сметанко. Це кропивницькі гімнастки тренуються в залі факультету фізичного виховання після повернення з міжнародного турніру. Серед них – одна з двох переможниць змагань – Анна Лакатош. Виступала булави та обруч. Мені там дуже сподобалося, поїхала ще раз. Так здобувала бронзову медаль на турнірі у Щецині 13-річна Аліса Трушакова. Я змагалася у категорії зі скакалкою та м'ячем. У мене в категорії були дівчата з Польщі та України. І я дуже вдячна, я дуже рада, що я зайняла 3-є місце. Це виступ бронзової призерки змагань Анни Присяч. Я вперше була у Польщі, там мені дуже сподобався зал, у якому ми виступали. Я посіла 3-є місце, виступала я з м'ячем та булавами. Бронзову медаль здобула у Польщі Марія Павлова. Художньою гімнастикою дівчина займається 9 років. Я не хотіла підставити свого тренера.
Мені було дуже приємно стояти на третьому місці, але мене перегнали дві дівчинки з Польщі. На турнірі кропивницькі гімнастки завоювали дві золоті та шість бронзових медалей. Молодий склад, 2012 рік, дівчата показали непогані результати. Гаспарян Джулія зайняла перше місце в своїй віковій категорії. Приємно було відчувати, що наша дівчинка була і технічно підготовлена, і гарні результати показала. Наступний міжнародний турнір для вихованок 3-ї міської спортшколи відбудеться у листопаді у столиці Польщі – Варшаві. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький. Ви дивилися ранкові новини. Наступний випуск очікуйте о 8:30. Приємно о 7 ранку разом з нашою ранковою кавою. В ефірі Суспільного продовження інформаційного блоку, а саме прогноз погоди на 27 вересня. Для вас у студії працює Костянтин Шутенко. Мої вітання. Очікується помірно хмарна погода без опадів. Віятиме південно-західний вітер зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. По області температура вночі коливатиметься від плюс 8 до плюс 10 градусів, а в день від 16 до 18 градусів тепла. По місту температура вночі становитиме плюс 8, плюс 9, в день від 17 до 18 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту та області складатиме 14 мікрорентген за годину. Залишайтеся на нашому телеканалі. Побачимося згодом в ефірі. UA Кропивницький.